Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Для цього мені треба написати на мій телефон. Або запрошую в відкриту групу у Telegram. Ми спілкуємося по питанням, пов'язаних з плиткою. До вашої уваги зовсім нова система для різу великоформатної плитки. З'явився новий конкурент рівня Raimondi і Sigma. Це Ruby Slab Cutter. Це зовсім нова розробка. Як на мене, вона унікальна, тому я досить детально зараз на неї зупинюсь. Хочу обратиться к россиянам. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. И нечего вам резать плитку цивилизованными методами. Так, далі. Що вона складається? Вона складається з ось таких направляючих приблизно по 1,20 м довжиною, які можна з'єднувати між собою. Можна дві з'єднати, можна три з'єднати, щоб була загальна довжина різу 3 метри 20 сантиметрів. В принципі, це найбільший розмір плитки великого формату, який постачається. Що ще йде? Йде каретка, яка складається з ось таких 3 роликів, які ходять по пазам. Складається з екстрімовського різця стандартного Ruby, який, як на мене, один з найкращих взагалі з різців, які присутні на ринку в Україні та і в світі. Досить велика ручка, величезний ричаг. Це каже про те, що можна різати не тільки тоненьку плитку 4, 6, 8 мм, в принципі, до якої він призначений, а ще й можна пробувати різати плитку, стандартний керамограніт, наприклад, на 10-12 мм. Тобто досить великий ричаг йде. Що ще йде в комплекті? В комплекті йде ось такий універсальний розламувач. Чому він універсальний? Тому що можна розламувати за допомогою прижимання вручну, щоб чути, а можна і крутити. Зазвичай ці розламувачі, коли вони мають багато їх дефектних, тому, будь ласка, перевіряйте, щоб воно плавно крутилося, щоб не було ніяких закусувань, коли ви крутите. Якщо воно має закусування, вона не буде правильно працювати, і тому ви відразу міняєте у постачальника, щоб він поставив правильно. А так це зроблено, скажімо так, посередньої якості розламувач, який підходить для плитки товщиною, напевно, до 12-15 мм. Він впевнено працює. Не думайте, що у плиткорізів Sigma та Raimondi розламувачі стандартні краще. Якщо вам треба кращий розламувач, то, звісно, треба докупати окремо. Тому, я про них говорив, там є в мене окреме відео про ці розламувачі, можете звернутися до них. Так, що у нас шина? Шина у нас міцна, товстіша. Ви бачите, якщо порівнювати з попередньою версією, яка також випускається Slim Cutter Plus, то вона тут тоненька, в неї ось такий каретка, яка не має натиснення. Бачите, зовсім інакша тема. Зовсім інакше. Тому для старої версії кареток, щоб вони гарно працювали, наші умільці розробили ось таку каретку, додаток до цієї каретки, з якою ця система досить якісно працює. Так, поїхали далі. Яка тут особливість? На кожній шині вмонтовані вже 2 якісні присоски. Присоски, до речі, вони їздять вліво-вправо. Присоски гарної якості, повірте, я їх перевірив. Це не китайські присоски. Можливо, вони, я не знаю, де вони випускаються, але він впевнено тримає плитку. У мене плитка ось такої широковатості.
висіла на 1 годину, вона ще дійсно шероховата, і вона не відпала. Люба китайська присоска відпадає, тому це якісна присоска, яка буде довго служити. Як ви бачите, тут є ось такі резинки, які запобігають, щоб не пошкодити плитку, яку ви ріжете. І вони, резинки, товстіші, міцніші, не такі, як були в попередніх версіях, тому я впевнений, що вони не будуть витягуватись і там будуть міцно триматися. Слідуюче. Йде ось такий ключ в комплекті. Для чого цей ключ? Для з'єднання. Ви бачите, що ось такі штирі, які входять в пази. І ось тут місце для кріплення. Ми давайте спробуємо зібрати. Зібрали, притиснули і затискаємо тепер шестигранничок, щоб вона була готова к експлуатації. Так, ви бачите, по кольору вони відрізняються. Я не знаю, для чого взагалі їх було фарбувати. Ну так, рубі червоного кольору, тому пофарбували. Вставляється з одної сторони. Ось ми вставили, бачимо, тобто, і ріжемо методом прижимання. Як на мене, все зручно, все, немає в мене ніяких претензій. Перехід, ми бачимо, що чути перехід, але я дивився, уважно дивився, ніякого збиття вліво-вправо він не виходить. Тому я впевнений, що він буде служити. Ну, на такому столі ми не зможемо притиснути, але спробую. Ось так воно притискується. От, бачите, навіть такий стіл, подивіться, вона впевнено тримає. Подивіться, яка структура стола. Тут взагалі він нереально, щоб тримала присоска, але присоска тримає. Як на мене, це плюс. До речі, тут застосовані оці втулочки на підшипниках. Підшипник одинарний. Оцей підшипник, він з ексцентриком, якщо ви бачите, його можна регулювати, підтягувати або відтягувати, щоб він плотно ходив по шині і не було люфта. Ну, звісно, ці ж самі підшипники з такими пластиковими вкладками застосовуються і на плиткорізах DU-200, 650 і 850, тому вони стандартні, їх можна докупити. Ну, як на мене, дуже цікавий виріб, який вартує на вашу увагу. Якби ще й ціна була, але ціна така, як і у конкурентів, приблизно така сама, як і конкурентів. Цього чудес не буває, на жаль. Але комплектується шикарною сумкою. Чомусь, в принципі, сумка, ну, якщо її розбирати і не кладемо, то вона вверх ногами. Напис зроблено. Ну, це таке. Буває. Так, дивимося, яка сумка. Бачите, тут купа місця, щоб покласти не тільки ті приналежності, які йдуть до цього плиткоріза. Тут влізе, Бог знає скільки всього. Є інструкція, ну я не знаю для чого, але вона є. Це для як її збирати, розбирати, як працювати. В принципі, тут нічого складного немає, але написали ось таку інструкцію. Так, є ще відділення для шин. Тут цікаво, чому 2 відділення, а 3 шини. Тут або хтось не розрахував, або хтось щось не доробив. Але в принципі тут запросто в кожне відділення влазить по 2 шини. Можливо, ще будуть якісь додатки до цих шин на більшу довжину, щоб можна туди помістити 4 шини. Тому, як на мене, мені глобально ця система досить сподобалась. Я впевнений, що вона буде працювати. Звісно, буде можливість, буде нагода, я влаштую майстер-клас, як цієї системи буду різати. Звісно, хотілося б, щоб була можливість не тільки 22-мм різці застосовувати, а застосовувати меншого діаметра різці. Я сподіваюся, що Рубі дійде до цього. Тому пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Тільки разом ми виженемо цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!